Василь Симоненко. Моя мова. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.